Вона практично забрала. Ніхто в мене чоловіка не забере, навіть війна. Але так, він живе на роботі, ми його майже не бачимо. 2,5 місяці ми взагалі не бачилися, так? Спілкувалися тільки телефоном. Зараз у нас було кілька можливостей побачитися. І я вам також вдячна за цю можливість, тому що ми зараз проводимо час разом. Побачення в ефірі. Побачення в ефірі, так, дякую вам. Така, знаєте, чудова нагода попити разом чаю. Прокинулася від дивних звуків за вікном, як усі, мабуть. Темно, була ж майже ніч тоді, і я дивлюся, що Володимира поруч немає. Я пішла до сусідньої кімнати, знайшла його, він вже був одягнений в костюмі, але без краватки. Ну, вже ж я зрозуміла, що, ну, запитала, що відбувається, він сказав, тільки почалося. Ну, емоцій не можна передати, тому що тут і жах, і заціпаніння. І він це мені сказав і пішов. В принципі, ми більше не можна сказати, що бачились довго. І, чесно кажучи, я розумію, що як наскільки в той момент він був, як натягнута струна, ми всі одразу зрозуміли, що в принципі, життя змінилося назавжди. І от тепер я живу тим, коли він мені нарешті скаже, ну все, скінчилося. І вже